Кам'янець-Подільський – одне з найдавніших міст України, належить до визначних явищ європейської культури. Скелястий острів, оперезаний тугою петлею річки Смотрич, що тече у мальовничому глибокому каньйоні, став своєрідним природним п'єдесталом, на якому впродовж понад 10 століть відомі і невідомі майстри творили справжнє кам'яне диво. Кам'янець-Подільський і сьогодні чарує неповторною єдністю ландшафту та архітектури. Кам'янець-Подільський займає третє місце в Україні за кількістю пам'яток архітектури. Місто вважається геніальним творінням природи, він чудово поєднує в собі єдність ландшафту та архітектури, який захоплювали завойовники у всі часи. До формування історії архітектури та культури міста поклало руку 7 національностей. У різні часи тут мешкали росіяни, турки, татари, вірмени, євреї, литовці і поляки. Ландшафт Кам'янця-Подільського захоплює. Міст ланще біжить через каньйон і є найвищим мостом у Європі. Вертикальні обриви запаморочливої висоти по обидві сторони річки замикають у кільце древній Кам'янець. Найбільша цінність – практично повністю збережений історичний центр без вкраплень архітектури 20-го століття. Головна міська пам'ятка – старовинна фортеця, перші споруди якої відносяться до 12-го століття, а основні укріплення – до 17-го століття. Оборонні укріплення в Кам'янці-Подільському вважаються прекрасним зразком кращих фортифікацій Східної Європи. На півострові знаходиться старе місто, оточеному каньйоном, по дну якого протікає річка Смотрич, притока Дністра. Старе місто з'єднане з центральною частиною міста новоплановим мостом. Обривісті скелясті береги річки Смотрич приваблюють до Кам'янця альпіністів. Особливу історичну цінність мають кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла, францисканський костел, міська ратуша, вірменська Миколаївська церква, Невський собор у неовізантійському стилі і безліч інших культових і світських споруд. Є вірменські, єврейські, польські та російські квартали із своїми особливостями в архітектурі. Кам'янець-Подільський є одним із туристичних і фестивальних центрів України та Європи. Щороку тут проходять міжнародні музичні фестивалі, змагання з повітроплавання, фестивалі груп історичної реконструкції, вуличний арт, а також зйомки відомих кінофільмів. Відкрий для себе місто мрій. Кам'янець-Подільський.